Окей. Я підрозуміваю, що всі кутки всі вже сіли. Вручно забрали свої бейджики. Мене звати Юра Козій. Сьогодні презентація про менеджерські граблі. І почати я її хочу з запитання. Як ви думаєте, що для професіонала такі найгірше потрясіння в професійній кар'єрі? Значить, тоді Діда Мороза. Значить, тоді Діда Мороза, ні. Ще? Які варіанти? Печеньки забрали, теж варіант. Не досягти своєї. Досягти своєї мрії – це найгірше, бо потім невідомо, що робити. Сплошний успіх. Сплошний успіх. О, хороший варіант. Згідно з дослідженнями американських психологів, істина вам відкриється, найстрашніше потрясіння для професіонала – це публічно облажатися. Да? Коли кажуть, що страх публічних виступів – це там другий страх після страху смерті, насправді мається на увазі не страх публічних виступів, а страх публічного уніження, як то кажуть, якщо з тим публічним виступом щось піде не так. Не так. Це ж то, чого ми боїмося, коли виходимо на сцену, у нас мандраж і все таке інше. Уявіть, що ви публічно облажались перед своїми колегами, не просто там десь в переговорці з двома колегами, чи там на рівні компанії. Уявіть, що професіонал вийшов на сцену PMDA, а професіонал в project management, і дав ложову презентацію. Він її читає і бачить, що не йде, п'є часто воду, заминається. Ну, ложова презентація, так? Да? І таким чином перед цілим ком'юніті відчуває, що да, дуже неприємний момент. Півроку тому на сцені PMDA я відчув таку річ. Да. Це було ще підсилює цей ефект, тому що це була презентація про те, як проводити презентацію. Вроді я розумів, що тут працює мій внутрішній перфекціоніст, внутрішній цензор, який каже, Юра, ну вроді ж люди задавали запитання, була якась жвава дискусія, не так все було погано, ти виклав все, що хотів. Правда, в два рази скорше, ніж планував. От. Але потім тебе запрошує під ручку твій друг менеджер, каже, слухай, йдемо, вийдемо, я тобі дам фідбек. І ти розумієш, так, да, ти не зря підозрював, що щось пішло не так. І він тобі дає фідбек, що Юра, я знаю твій потенціал, ти не перший раз виступаєш, ну троєчка з мінусами та максимум, що я можу тебе дати. Потім інший підходить, каже, слухай, ти, напевно, перший раз виступаєш, трошки хвилювався, да? Я дуже погано спав тієї ночі після того, і думав, що все, я більше на PMDA ніколи не виступаю, це був повний фейл. І була така ніч саморефлексії, бачите, боляче згадував. Я зрозумів, да, були виводи певні, була ретроспектива, я зрозумів, що там, які там базові принципи ведення презентації я порушив, і що мене найбільше, що я виніс з тої ситуації, було то, що цей фейл мене змусив мій мозк працювати в якійсь фантастично, ну, на високій швидкості, якось дуже продуктивно. І я задав якісь всі свої кар'єрні фейли, наприклад, в ролі менеджера за останні там 4 чи скільки років, і розумію, що саме фейли – це є той такий наш каталізатор змін. Тобто не успіхи нас там, успіхи окриляють, самооцінку піднімають, можна розказати щось на конференції, але фейли, ми про них зазвичай на конференціях не сильно говоримо, якщо це щось таке лічне. От. І, але саме фейли дають нам поштовх до змін і до самовдосконалення. Я подумав, що чорт забирай, фейлів було достатньо, я про них нікому не розказую. Вирішив скомпонувати їх в цю презентацію. Що встигнемо сьогодні пройдемо, десь в інших містах вдавалося більше розказати. Окей, я розказав вам, чому сьогодні про граблі і які висновки. 6 грабель ми сьогодні покриємо і пішли почати. Уявіть, що вас запромовили в менеджери, да? Ви були вчора лінійним спеціалістом, сьогодні вам сказала компанія «Молодець», був класним перформером, стаєш менеджером. Так зі мною було свого часу, і я розумію, що об'єктивно компанія втратила хорошого спеціаліста і отримала, ну, відверто поганого, нулячого, скажімо так, чесно, менеджера. От. І грабля номер один, я слабо пам'ятаю, як вона, в мене дуже швидко вона пройшла, перші такі опіки об твоїх нових тім-мемберів, да, коли ти, ну, не знаєш, як з ними спілкуватися. От. І що першим ділом вже робить менеджер, коли його промовлять? Да? Іде в настройки корпоративної пошти, міняє свій тайтл, да, пише там слово менеджер, класно. Потім іде на LinkedIn і думаю, ну, я став менеджером. Да? Насправді ж нічого не помінялось, крім тайтла. Він от вчора був спеціалістом, сьогодні він нульовий менеджер, да? Але вже є якась, як би, уявлення, усвідомлення того факту, що я менеджер, вроді мене ж мають люди слухатись. Да? Як пояснюється та грабля
на практиці, що так відбувається. Тому що це цей менеджер, насправді, який ощутив вже себе менеджером, да, а насправді може, наприклад, прийти до клієнта, вже про щось домовитися, якісь комітменти зробити, а потім прийти до команди і сказати, от наш план поїхали, да, наприклад, знаєте, чим то чревато. Так от пояснюється цей парадокс от таким ефектом Данінга-Крюгера, такі псевдонаукове психологічне дослідження, за яке автори Данінг і Крюгер отримали Шнобелівську премію. Всі знають, що таке Шнобелівська премія. Це не то саме, що цей малиновий Оскар, чи як воно називається. Шнобелівська премія — це відкриття такі псевдонаукові, які спочатку здаються повною нісенітницю, ми сміємося з них, а потім думаємо, блін, а на самом деле ж так і є. Так от суть в тому, що Данінг і Крюгер дослідили взаємозалежність нашої експертності, нашої досвідченості, да, і нашої впевненості. Тобто, як би ця крива мала виглядати, її тут немає. Да? Напевно, що з ростом нашої досвідченості росте наша впевненість, правильно? Да? Ну, насправді вона отак виглядає. І всі знають, я же менеджер, він тут. Да? Тобто, от другий день менеджер і вже вроді все знає, і казали, що все так просто. Не встиг ти на ту граблю наступити, ще синяк не відійшов від неї, як ти попадаєш на другу, невміння доступитись до людей, тобто що я говорив. Тобто тут є дві частини проблеми. Перша, як говорити, щоб твої люди слухали, а друга, як слухати, щоб вони говорили. Сьогодні буде багато історій з життя. Перша з них на тему, як говорити, щоб люди слухали. Я люблю красивий бізнес інгліш. Я спілкуюся з ним кастомерами, імейлами, усно. І моя помилка була в тому, що я зі своїми людьми почав спілкуватися таким самим чином. Наприклад, performance evaluation чи talent appraisal, ці, знаєте, performance review раз в півроку в великих компаніях менеджер проводить чи там team lead своїм працівникам. Дивимося, як людина працювала, його прогрес, його current статус, якісь там зони росту, скажімо так, наступних півроку. Проводив я такий performance review з одним з своїх QA, називаємо його Петя, це ім'я вигадане, вроді п'ять в мене немає в командах. Визначили якісь три зони росту, ну, після того, по суті, якийсь фоллоуапчик написати, щоб не було кривотолка. Да? І традиційно я в такий імейл ставлю в копію People Partner. Це у нас такі HR-чарівниці, які забезпечують, щоб була класна, здорова атмосфера і не було кривотолка між учасниками команд, між менеджерами і учасниками команд. І от зустрічає мене Аня, People Partner, це вже її реальне ім'я. Нема чого скривати, вона хороший біплопартнер, каже, Юра, я бачив твій емейл Петі, класний, класний інгліш, в тебе молодець, пару раз тільки було транслейт заглядала, але подумай про Петю, да? В якому інгліш, будемо варто казати, це одна з його зон росту, а ти йому цього цілі, що має бути для нього крушал, він мав би повісити перед собою на, біля монітора, да? На найближчих 6 місяців, якщо він планує розвиватися як професіонал. І вони не є для нього прозорими, чіткими і ясними. Не вважаєш? І лишила мене з тим фідбеком. Я повернувся, заглянув відправлені листи, прочитав ще раз. Один раз заглянув Google Translate. І думаю, що це брати? Ну, якщо воно мені дійсно так зараз криво звучить, то що ж там про Петю говорити? Так що покликав Петю ще раз, ми з ним проговорили вже нормальною, ясною, людською, зрозумілою для нього мовою. І це був урок в тому, що меседж свій все-таки треба тюнити акуратно під аудиторію. Так само, як ми не говоримо з клієнтом тою мовою якоїсь команди, так і зворотній бік. Наступна половинка цієї граблі – як слухати, що ваші люди говорили. Всі знають про активне слухання. Знаєте ж, там є певні правила. От, якщо ви зайдете на Вікіпедію, напишете «active listening», там буде якийсь такий певний чек-ліст. Як спілкуватися чи слухати свого співрозмовника, щоб ваша комунікація з ним була довірливою і продуктивною для вас обох. Да? І ти бачиш, думаєш, блін, я ж слабо проявляю зацікавленість, слабо дивлюсь в очі співрозмовнику і таке інше. І зубриш цей чек-ліст. Потім в тебе якісь на цьому тижні відбувається one-on-one з людьми. Да? Як ти виглядаєш на них? От як оцей мужчина нещасний, я впевнений, в своєму житті. Людина вам щось розказує, ділиться проблемою, а в тебе ти дивишся на неї скляними очима, так крізь неї, і в тебе чек-ліст. Так, я дивлюсь в очі, дивлюсь, вчасно гукаю. Да, не забувайте. Да. Ну, в общем, перші мої там кілька десятків анумані були, напевно, плечевно з боку дивились. До речі, класний навик в подружньому житті. Я маю на увазі не дивитись крізь опонента. От. А справді слухати активно, дійсно чути, що тобі співрозмовник каже. З активним слуханням розібрались, як-так навчились, поради не працюють. От ти молодий менеджер, там постігаєш науку, вчиш активно якісь книжки, тому що це ж знання на рівні, плюс-мінус.
чи ходиш на семінари, там якісь agile сертифікації, і в ході того всього такого навчання ти бачиш, блін, стільки всього корисного для мене, напевно, воно буде корисним для моїх людей. І на якомусь тижневому мітингу з командою ти кажеш, ребята, тут така класна матриця 2 на 2, дивіться, от, напевно, нам всім буде корисно. І, по суті, вливаєш зовсім непідготованим людям цю інфу. Двоє людей так зацікавлено з опаскою дивляться на тебе, двоє йдуть в гаджети свої. Один каже, ну скинеш лінк, потім я подивлюсь. Решті людям байдуже, і ти думаєш, що я роблю не так, да? Вже потім, зацікавившись тренерською діяльністю, проївши якісь там бізнес-тренінги, agile-ігри, я зрозумів принцип, який називається цикл Колба, по-моєму, в навчанні дорослих, що дорослі люди вчаться зовсім інакше, ніж діти. Що це значить? Да? До дітей в школі можна прийти, як вчителька приходить, кладе свої речі на стіл, бере указку, стукає до слуха, каже 2 плюс 2 дорівнює 4. Запам'ятали? Запам'ятали. Завтра зробите там листок домашнього завдання. Завтра прийдете, розкажете їй, щоб всі знали, як на зубок. І діти, оскільки в них как би, голови порожні від арифметики, це для них щось нове, вони це вчать, класно, получають п'ятірки. Значить, кого за четвірки з математики сварили вдома? Є такі, так? У вас теж, напевно, таке ставлення до фейлів, як в мене колись було. Кого не було. От. Як вчаться дорослі? Да? Чим вони від дітей взагалі відрізняються? Дорослі — це люди зі своїм таким наплічником, багажем. Багажем досвіду, знань, предубіждень, скажімо так, принципів якихось. І то, що ти їм розказуєш, вони пропускають дуже сильно через прив. Так як я зараз вам розказую, айтішники — це така висококритична аудиторія, так на мене прискіпло один, і це нормально. Да? Вони вчаться зовсім по-інакшому. З дорослими є певний такий цикл навчання. Ти їм даєш якусь задачу, без теорії кажуть, та ну, давайте програємо цю простеньку гру. Вони кажуть, так, що тут, зараз, ти в ролі клієнта, ти в ролі виконавця, давайте проженемо такий цикл. Вони проганяють той кейс і бачать, що в них ну, нічого не виходить. І тільки в той момент, коли вони зафейлили, коли уявний якийсь виконавець сказав, блін, я не зміг задовільнити клієнта, а як же було правильно зробити? І в той момент тільки в нього відкривається так, діафрагма, і він готовий сприймати якусь інформацію і сприймає її правильно. Тобто дорослі можете цей прийом зловити, коли ваші підопічні там, чи підлеглі, як ви їх називаєте, фейлять. Да? Вони в той момент прийдуть скорше до вас з якоюсь допомогою, скажуть, блін, ну, щоб ти не насварив їх, а допоміг розібратися, що ж відбулося і як мало він бути справлений. Тому серед всіх інструментів, сьогодні ми про коучинг багато говорили, хтось не знав, що таке, хтось питався, чому так багато новомодних слів, який аналог в нашій мові до слова коучинг. Один з таких простих примітивних прикладів, як в реальному житті використовується. Наприклад, є певний Петя, інший Петя не той самий, а який QA, але хоче розвиватися в автоматизацію. Да? Він хоче там більше грошей, потенційно зайшов додолу, подивився зарплати, хочу автоматизувати, буду вчити Java. Кажуть, ну окей, ми как би не проти, щоб ти розвивався, даємо якісь задачі, і бачимо, що він так якось щось десь попробував і охладел. І лід приходить його, каже до мене, слухай, якось той Петя вроді хотів, а по факту нічого не робить, що ми його автоматизатором будемо робити? Кажу, ну добре, поговоримо. Ну і заходить Петя і розуміє, що треба якось вроді і помогти, і вроді і заставити, і не хочеться людині просто казати, от як 2 + 2 = 4, так? Я суто запитанням, от як коучі, да? Кажу, ну що, Петя, як там успіхи з автоматизацією? Ну, нормально. Кажеш, точніше, нормально. Ну, все хорошо. Кажу, давай, я от не розумію, що таке все хорошо. Кажу, давай на якійсь шкалі від 0 до 5, як ти оціниш свої успіхи. Що він скаже? Ну, 4. І так півкрока назад. Кажу, а точніше? Ну, 4 з мінусом. Тобто він розуміє, що він сам розуміє, всі відповіді ж в ньому. Да? Він розуміє, що він недостатньо як би, робить ефорт. Кажу, окей, наступне моє питання, що треба зробити, щоб на п'ятірку був задоволений сам своїм прогресом. Ну, як? І знову ж таки, я не знаю, що треба зробити, а він знає. Він каже, ну, треба там більше фідбеку в ліда питатися, треба книжку почати дочитати, каверідж покривати. Кажу, sounds like a plan. Зустрінемося через 2 тижні. Дуже примітивний приклад, але чорт забирай, працює. Ще одна болюча грабля, яка б'є рікошетом. Хто стикався з такою граблею? Я думаю, що багато хто. Затягування зі звільненням. Кому не зрозуміло текстом, картинкою покажу. Це коли немає відчуття, коли от потрібно звільняти вже, чи ще давати другий шанс, п'ятий, десятий. Я не говорю зараз про критичні кейси, коли людина об'єктивно фейлить continuously і без шансу на якийсь імпрувмент. Я говорю про те, коли
От вроді файли, а вроді ж приносить якусь користь організації. Десь там тренером, десь допомагає, десь коучить якихось маленьких діток. Ну, ви знаєте, кого я. А з основною діяльністю не справляється, і постійно якісь відговорки. І тут я захворів, тут в мене коту було погано. Я не прийшов. Я перше своє звільнення, коли от воно було мною ініційовано, не там компанією чи клієнтом, я звільняв людину 4 місяці, від якихось перших дзвіночків. Це, я зараз свідомлю, що це безкінечно довго, які були втрати для бізнесу і таке інше. І я не готовий сказати, що, ну як книжки пишуть, hire slowly, fire fast, так? Набирайте ретельно свій персонал, довго шукайте правильних людей, але звільняйте швидко. От якщо щось не то, вигнали і шукаємо далі довго. Да? Не завжди великий. Був би свій бізнес, в мене маленька компанія, там до 100 людей, напевно, що це правило би працювало. В великій компанії, перш за все, різниця в тому, що у нас є багато стейкхолдерів. Я приблизно отак це бачу. Підрозуміваємо, що ви поговорили з людиною вже певну кількість разів і зайшли в певний тупік. Тобто розумієте, що вже вроді другий, третій шанс дав, нема шансу на, ну, ви не бачите виходу з ситуації. В такому випадку я вирішую спитатися думки зацікавлених сторін. Вчатку з тим лідом спитатись про прогрес, ну, скорше всього там зазвичай все грустно. Тим лід каже, слухай, треба звільняти, бо він мені псує як би, мораль в команді. Люди бачать, перформить, але лід зато нічого не є. Теж демотивація. Так? Потім HR чи там people partner наші. Вони можуть дати тобі інсайт якийсь на тему, там в людини не все окей там в сім'ї, бо її там вигнали з квартири зйомною. Ну, трафунки бувають розмаїті, як каже мій тато. Чи рекрутери тобі можуть сказати, Юра, ти можеш, звичайно, звільнити цього C++ програміста зі знанням нотної грамоти, але шукати нового ми будемо місяці 4. От, кінець кінців ваш менеджмент безпосередній може дати вам якийсь інсайт на тему там attrition-а по вашому аккаунту, да? І сказати, що ну, тут зараз не час, а от в наступному кварталі супер. Да? І маючи цей, це просто збір вимог, скажімо так, ваших стейкхолдерів в поданні конкретній людині, я говорю зараз про великі компанії, так? З ним можна вже йти до клієнта, і ви розумієте, який інтерес ваш є в цьому. Ну і клієнта набагато легше переконати в такому випадку. Непрозорість вашої діяльності, сьогодні було багато сказано і малювали цю чудну матрицю 2x2. Непрозорість – це коли ваша команда не розуміє, чим ви займаєтесь, або ще гірше ваша компанія, бос чи ваш клієнт не розуміє, чим менеджер займається. Багато з нас є скрам-мастерами в своїх командах, ми проводимо дейлі стендапи. Да? Підніміть руки, хто проводить, і не опускайте їх. Ну, дейлі стендап ваш з команди. Да? А тепер продовжіть тримати руки ті, хто своїй команді репортить свій статус. Як скрам-мастер, що ви для команди зробили? Да? Більша частина, дякую. Парадокс в тому, от я по людях по очах бачу, якщо ти 2 дні не репортиш їм свій статус, ну буває таке, в мене не одна команда і не завжди є, що зарепортити по конкретній команді. Через 2 дні в них починають гаснути очі, а на 3-й день вони так несміливо самі кажуть. Ми ще не закінчили, Юра, а ти що робив? Окей. Хороший дзвіночок насправді, так? Я бачу, як скрам-мастери ходять з телефоном, в якому вони записують от протягом дня, дійсно, що вони зробили. Бо складно інколи вичленити задачі, які конкретно для цієї команди були зроблені. Але це все формує вашу довіру до вас в очах вашої команди. Да? Чи як можна пояснити, на прикладі матриці прозорість і довіри, не хочу ще раз по ній прогнятися, вже рази 2 ми сьогодні її бачили. Ідемо далі. Граблю номер 6. Останнє на сьогодні, це називається, а тепер можна розслабитись вже, так? Я вже менеджер, в мене вже все хорошо, так як там казали, в мене вже успіх во всьому, і що далі? Ще одна історія життя, це не проблема, що світ не стоїть на місці, це скорше перевага. Є в мене один хороший перспективний лід, який кого цікавить менеджмент. І одне з наших питань на ван-ванах регулярних, його професійний лід. Віталік його звати, і це знову ж таки реальне ім'я, тут є чим гордитися. Надіюсь, він побачить це відео. Я колись свого часу Віталік дав ворог книжок по менеджменту, починаючи від дедлайну, закінчуючи там скрам-гайдом, і каже, ну от, собственно, якщо тебе то цікавить, почитай і поговоримо, що в тебе якісь запитання. Проходить пару тижнів, приходить Віталік, каже, Юра, я тут хотів по одній книжці порадити, думаю, супер, класно, швидко результати йдуть. Кажу, яка книжка? Він каже, ціль Ельяху Голдрата. То була єдина книжка з тих 10, яку я сам не прочитав. Тут дві речі. Да? Перша, не радь того, чого ви самі не прочитали.
А друга в тому, що поки я сижу і розслабився, подумав, що ну ці 9 я прочитав чи там більше, а цю ціль, ну, проглянув Table of Contents, ну, нічого такого сверх. А Віталік прочитав, і він вже має про що зі мною поговорити, а я не маю про що з ним, так? Тобто є багато в нашому всесвіті таких абстрактних лідів, які в даний момент претендують на ваше місце. І я часто від менеджерів чую, що от, вроді кажуть, треба книжки читати, я навіть тобі пораджу книжки читати, але сам я не читаю, бо на то нема часу. Да? Або я хотів MBA піти, але то ж скільки часу треба на то. І виходить ми, як Стівена Кові, який каже, що треба постійно заточувати пилу. Що ми рубаємо ліс наш, наша пила затуплюється, але в нас ж є план дорубати от, що цей островок до кінця року. Да? І коли нам хтось з боку пропонує заточити ту пилу, типу, ну, сходи на тренінг якийсь, прокачайся. Каже, так, куди точити, нема часу, мені треба допиляти так, да? До кінця ліс. От. Тому я радий бачити так багато людей сьогодні тут. Це значить, що ви зацікавлені в заточенні своєї пили, що ви заточуєте не тільки там пасивним ходінням на конференції, що ви читаєте книги, ви ходите на якісь тренінги. От. На завершення хочу трошки все-таки нас відмазати, людей слов'янських. Да? Нас, де ми там є? Гордий козак. Нас протягом десятиліть, чи навіть, може, більше, панувало тут ставлення таке до фейлів. Секундочку. Ну, десь так, культурно десь приблизно таке. Фейли, вони не поощрялись. Да? Нас в школах сварили викладачі, тягнули тільки на п'ятірки треба вчитися, батьки це все супортили. І виросло таке покоління перфекціоністів. Кожен десь бачить, я бачу, як ви киваєте, ми прагнемо ідеальних процесів. На нашому проєкті наші програмісти прагнуть ідеального коду, кажуть, що там індуси наліпили, не розуміючи, в якому контексті той код створювався і що було причиною тих костилів. Ми українці ідеалісти. Я часто питаюся своїх там західних чи там навіть індійських колег-менеджерів, кажу, як вам от, взагалі українські менеджери, програмісти. Да? Вони кажуть, що ви не стільки проблем-солвери, як ви перфекціоністи. Ви хочете завжди ідеальний солюшен, а то не є завжди то, що бізнесу потрібно. Да? От. І в той час, коли в нас от фейли, здавалось би, це щось таке, чим не прийнято, ну, то, що хвалитися, взагалі нема чим хвалитися. Чого ти там біофутбол коліно розбив, фейл, четвірка з математики, фейл. В той час на іншій півкулі нашої планети, напевно, є діаметрально протилежне ставлення до фейлів. Напевно, тому що вони з іншої половини півкулі все-таки. І найкраще от пояснює успіхи американської економіки і їхню навчабельність, скажімо так, можливість вчитися своїх фейлів. Історія про урок за 20 мільйонів доларів від компанії Nike. В 90-х роках, там я бачу, він знає ту байку, в 90-х роках компанія Nike випускає кросовки Nike Air на ринок, і логічним було би бачити в своєму рекламному ролику кумира підлітків Майкла Джордана. Менеджер компанії Nike, якому дають задачу, кажуть, от гонорар Джордана 20 лямів. Докинь звідси ще там голівудську знімальну групу, оренду спорткомплекса НБАшного і получиш приблизний бюджет свого нового проєкту. Вперед! Гордо пішов менеджер, коротше, рішати вопроси. Все, винайняв, всіх замовив. Джордан виділив одну годину своєму графіку на цей проєкт. Приїжджає на майданчик, камера, мотор. Джордан каже, ну от я зрозумів, роль в мене проста, пробігтися, закинути м'яч і це все в ваших кросовках. Давайте свої кросовки. Ми дають кросовки, які ще не в продакшені, ще тільки прототип, да, в єдиному екземплярі, і він їх не може натягнути на ногу. У нього 56-й, а кросовки ну, зробили якийсь плюс-мінус. Невідомо звідки брали лекал. І він каже, ну сорі, гайс, ну я навіть, в принципі, ну, у нас нічого не вийшло сьогодні. Я поїхав, в общем, зйомку перенесли на визначений термін, чи взагалі відмінили. І можете уявити собі розчарування фейл-менеджера, тому що він буквально, ну, напевно, що десь пішов в паб, а на наступний ранок приходить до свого безпосереднього керівника з заявою на стіл і каже, сорі, чувак, я себе підвів, я підвів наш бізнес на 20 плюс мільйонів, і я абсолютно нормально поставлю за те, що ти мене зараз звільниш. На що керівник йому сказав, чувак, я щойно потратив на твоє навчання 20 мільйонів доларів. Тепер ти мій самий цінний працівник і вперед від рубля. Ми я бажаю частіше помилятись і. Як каже ще один мій знайомий американський менеджер, якого я питався про його ставлення до фейлів його підлеглих, він каже, я абсолютно окей з тим, що люди фейлять, кінець кінців, коли мої люди роблять щось в перший раз,
велика ймовірність того, що вони десь та й зафейлять. Я готовий їх посупортити, я готовий поменеджити ризики, я не буду робити якісь жорсткі комітменти перед нашими клієнтами за те, що вони роблять. Але я не окей, якщо вони роблять це другий раз. Да? Тому я бажаю вам розумно частіше помилятися. Дякую. Запитання, побажання, пропозиції? Прошу. У мене таке запитання буде до російського. Понятно, да, що отношення к фейлам должно бути позитивне, але як визивати ту ситуацію, коли вот ви розумієте, що для того, щоб розвиватися, потрібно ошибатися, а вот ваш начальник перфекціоніст, вот як вам грамотно доносити свої фейли, признаватися в них і так далі? Ну, напевно, ви зі своїм начальником будуєте стосунки. Да? І недавно якісь книжці почитав, що якщо у вас начальник повністю нетолерантний, ви не можете до нього стосуватися, вам треба міняти начальника. Ви з ним не побудуєте свою кар'єру. Я більше ні совєта в житті, спрашиваю, мені більше цікаво, як на практиці. Ну, по-перше, мені повезло з начальником. І це, напевно, то, що ти відчуваєш ніякий, ну, бетонну стіну за собою, коли ти йдеш на кожен фейл. Ти знаєш, що якщо ти зафейлиш, там тебе зрозуміють і допоможуть. Да? Плюс мені це дає якось мозги, напевно, може шишки від попередніх фейлів. Коли я роблю щось перший раз, я попереджаю. Я можу, звісно, взяти цей додатковий проект, але ти ж розумієш, я і так зараз там на 95% знаю. Тобто можуть бути якісь факапи, начальник скаже, ну окей, я тебе посупорчу. Да? Тобто, безумовно, діалог. Безумовно, ти не можеш просто піти і щось зробити, що завідомо буде апріорі із ряду вон, да? А потім сказати «оно само». Ну, ми ж друге світу. Ще запитання? Я буду сам себе модерувати сьогодні і носити мікрофон. Або без мікрофона. Чи ви вже хочете на кофі брейк? Окей, я запитаю. Как относишься к такому утверждению, что люди больше учатся на чужих ошибках, а не своих успехах? О, чорт, я забув сказати, да. Одна з улюблених приказок мого тата, який теж не сильно фейл-толерантний і мега-перфекціоніст, і голдплейтер, в тому, що цю приказку він мені з дитинства втовкмачував, да? Що розумні вчаться на чужих помилках, тільки дурні на своїх. Відповідно, коли я вже в дорослому віці доходжу до концепту, що свої ошибки – це окей, і ну, не контрастують з баченням мого тата, от, є ніякий внутрішній конфлікт, да? Але це ну, конфлікт поколінь, напевно, і конфлікт парадигм совкової і сучасної. Тому що коли я зафейлив стартап з 20-тисячним інвестментом і прийшов до інвесторів зі своїми колегами, то нам ніхто такого не сказав, що ви мали вчитись на чужих. Нам сказали, що це ваш досвід і продовжуйте, як би, нехай ваш наступний стартап стане успішним, і у нас немає до вас ніяких претензій. Це якби сучасне ставлення. Окей. Так, прошу. У вас були файли, які ви самі собі не побачили? Ой, ну камон, давайте без самоїдства. Одна зі свіжих фейлів, його суть полягає в тому, що я на себе багато взяв. Ну, об'єктивно, так склалися обставини, що я взяв на себе більше проєктів, ніж був годен тягнути. І в якийсь момент зрозумів, що я став поганим менеджером. Я фейлю комітменти, які я даю людям з різних там кросфункціональних структур. Я почав менше спілкуватися зі своїми людьми, і тут вже вишикувалася черга топ-перформерів, які кажуть, Юра, ми напевно будемо шукати іншу роботу, да? Бо я вчасно їм не приділив часу. І основний висновок з того був, що не треба себе ну, до вигорання доводити. Да? І себе собі не пробачати, камон, ну якщо ви будете так себе постійно їсти зсередини, то теж буде там за вашу команду вступати і таке. Тобто ви повинні теж відпочити, якщо ви бачите якісь перші такі ознаки того, що вам тяжко, ви вигораєте і не справляєтесь. І знову ж таки комунікувати там з своїм менеджером. Окей, якщо немає більше запитань, то я дякую вам за увагу і спасибо.